Я високо ціную вашу особисту позицію, позицію вашого уряду і вашої країни в підтримці територіальної цілісності і незалежності української держави. І що важливо, пане прем'єр, що ви підтримуєте не тільки на словах і не в деклараціях. Ви підтримуєте конкретними справами. Рік тому, 2 вересня, ми з вами разом відкрили реверсний поток. Взагалі тоді мало хто сподівався, що це можливе. Але якщо би ми, пане прем'єр, разом не прийняли цього рішення, Україна би не перезимувала. Завдяки нашим реверсним постачанням, які йшли з Словаччини, нам вдалося отримати 11 мільярдів кубічних метрів газу. Це був реальний крок, як допомогти Україні. Сьогодні в рамках нашої енергетичної співпраці ми підписали меморандум про енергоефективність. Ваш уряд дуже багато робить для того, щоб ваші громадяни витрачали якомога менше енергії і, відповідно, менше платили за цю енергію. Це є завдання і нашого уряду – утеплити будинки і зменшити споживання енергетичних ресурсів, і зменшити, відповідно, рахунки для громадян. Друге рішення, яке нами сьогодні було прийнято, щодо обміну молоді. Це і є справжня європейська інтеграція. Тоді, коли ми один знаємо один одного, коли ми відчуваємо один одного. І коли ми подорожуємо один до одного. І те, що наша молодь є самим дорогим активом наших країн, є яскравим свідченням цьому. Лібералізація візового режиму для українців, а точніше безвізовий режим для українців – це ще один реальний результат євроінтеграції, який ми повинні досягнути. І зараз ми проходимо технічні місії з Європейським Союзом, і я сподіваюся, що прийняття рішення щодо надання Україні безвізового режиму не буде мати політичних аспектів, в тому числі і пов'язаних з хвилею міграції в Європейський Союз. Ми, як ніхто, розуміємо проблеми мігрантів, які зараз виникли в Європі. Тому що зараз в Європі проблеми міграції оцінюються в сотні тисяч людей. Пов'язано це з зонами конфлікту, з війною, з нестабільністю у світі. І саме з війною в Україні пов'язано те, що в нас в Україні 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб. А це неймовірні витрати бюджету на адаптацію, на допомогу цим людям. Тому відповідь на ці питання треба шукати спільно. Пане прем'єр, я ще раз хочу вам подякувати і за ту допомогу, яку ви даєте Україні в проведенні реформ. Словаки нам допомагають провести реформування нашої податкової системи, і тому у нас з'явилась нова податкова реформа. І я високо ціную вашу підтримку і вашої країни, як країни члена Європейського Союзу, на нашому шляхному шляху до отримання членства в Європейському Союзі і до реальної європейської інтеграції. Була би дуже слушна ідея, якщо б в Європейському Союзі створився новий сильний механізм підтримки реформ в Україні. Це об'єднання всіх тих країн, які провели реформи, які стали членами Європейського Союзу за останні два десятка років. Тому повинно бути створення нової платформи в Європейському Союзі, платформи підтримки України. І звичайно, що в такій платформі повинна брати участь Словаччина, Польща, і ми про це з прем'єром говорили. І кожен, так само як Словаччина, зможе практично долучитись до допомоги Україні. Тому що це те, що нам необхідно. Дуже практичний і прагматичний підхід. Конкретна дія, яка тягне за собою конкретний результат.